Отримати водійське посвідчення чи зареєструвати транспортний засіб невдовзі івано-франківці зможуть у ЦНАПі. Про таку співпрацю домовилася міська рада Івано-Франківська із регіональним сервісним центром МВС. Усе це задля того, аби зробити адміністративні послуги доступнішими та комфортнішими для громадян, відзначають у мерії. І цьому сприяють сучасні технології. До того ж, це черговий крок до розширення сфери послуг через ЦНАП. Це обмін посвідчення водіїв без складання іспитів, це видача дублікату посвідчення водія замість втраченого або викраденого. Це державна реєстрація нового транспортного засобу, який не потребує огляду. Це перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з зміною найменування та адреси юридичних осіб, прізвища, імені чи по батькові, місця проживання фізичних осіб, які є власниками транспортних засобів, установлення газобалонного обладнання. За день регіональний сервісний центр МВС реєструє близько 130 одиниць техніки та видає до півсотні посвідчень водія. Розподіл обов'язків зі ЦНАПом, відзначають, значно полегшить їхню роботу. Навантаження на даний час було трошки більше в середньому. Розраховано було від 14-15 операцій, зараз є 18-20 операцій. Тобто я думаю, що те, що ми частково передамо, це полегшить роботу нашим працівникам. Комплексну програму розвитку системи надання адмінпослуг в Івано-Франківську запровадили у 2017-му. З того часу відділенням ЦНАПу видано 29 тисяч закордонних паспортів та 2,5 тисячі ID-карток. Коли запрацює нова послуга, поки невідомо. На порядку денному – навчальна та технічна підготовка до нового. Працівники регіонального і територіального сервісного центру будуть надавати практичну допомогу працівникам ЦНАПу для того, щоб навчити їх правильно для обслуговування, для того, щоб можна було надавати кваліфіковані консультації. Зараз опрацьовується питання щодо завершення закупівля спеціалізованого обладнання, захищеної системи зв'язку, для того, щоб відвідувачі, які звертаються до ЦНАПу, змогли прийти, отримати ту чи іншу адміністративну послугу і зразу отримати її результат без звернення до регіонального сервісного центру МВС. Сучасне обладнання дозволить приймати та опрацьовувати документи, друкувати і видавати водійські посвідчення, а також оплачувати послуги на місці, як готівкою, так і за допомогою терміналу. А адміністративний збір, відзначають у мерії, піде на користь міському бюджету. Ірина Головенко, Мирон Василик. Новини на Вежі.